Про дрони, здається, зараз вже говорять з кожного чайника. Нарешті дрони стали популярною темою. Люті пташки – один із найбільших проєктів Dignitas. Два тижні тому фонд завершив збір на 30 мільйонів гривень і вже розпочинає новий. За більшість коштів законтрактовано дрони від українських виробників. Ідея проєкту полягає у залученні якомога більшої кількості бізнесів до збору коштів на дрони. Бізнеси, окрім того, що вони можуть прямо донатити кошти, вони також можуть долучатися до кампаній по збору і таким чином примножувати свої кошти. Перші партії дронів вже у дії. Фонд отримує звіти та відгуки від військових. У нас вже є підтверджені враження на суму 1 600 000 американських доларів. І це вже збір окупився навіть ось на перших враженнях ворожої техніки. Ось ці маленькі дрони, камікадзе або бомбери – це наразі найефективніший спосіб вкладення грошей в знищення ворога, тому що дрон за 400-500 доларів може знищувати ворожу техніку, яка коштує мільйони доларів. На заході виробники спілкувалися з представниками акселератора Міноборони щодо контрактування виробництв. Мій меседж до бізнесів, до проактивних управлінців – не шкодуйте в цей ресурс. Це окупиться в рази, окупиться безпекою бізнесу в першу чергу. Ми натомість будемо вам висилати приємні відео, як горить російська техніка, як ми зупиняємо штурми. Марія додає, зброю, яку нам надають, не вистачає. Вона приходить у різній якості і дуже часто не спрацьовує. Проблем багато, проте ми маємо бути одним цілим. Ми можемо перемогти, але нам потрібно справді об'єднати зусилля. Бо час грає проти нас. Людей наших стає все менше. Мерія Дніпра виступила одним з партнерів «Лютих пташок» «Демодень». Борис Філатов наголосив, що місто готове знайти механізм, аби вкладати кошти в масове виробництво дронів. Міськрада хоче об'явити гранти або конкурс, вибрати найбільш компетентного виробника і вкладати в це гроші територіальної громади, всіх наших платників податків. Розробка та виготовлення FPV-дронів – це війна майбутнього. І, на жаль, є ілюзія деяких прошарків населення, що ми вже війну виграли, вона не стосується кожного. Від всіх містян під час заходу очільник Дніпра передав 4 ударні дрони одному з батальйонів ТРО. Загалом захід зібрав понад 2 десятки команд виробників і майже 300 гостей.